Настольна ігра «Шалена акула». Цель – витащити правильне кількість рибок із зубастої акулії пасті і не бути пойманим. Якщо ти акуратний і ловкий, ця гра для тебе. І помни, тільки самі смілі можуть стати побідителями. Давай сыграем! Вытаскиваем карточку. Две рыбки. Одна. Вторая. Мы молодцы. Одна красная. Предупреждение. Две синих. Опа.